Добрий вечір, наші друзі. Мене звати Любомир Воробій, я є екскурсовод турфірми Відвідай. Я підготував для вас онлайн-екскурсію по українських місцях перемишля прекрасне місто, яке знаходиться на території Польської Республіки. На жаль, під час карантину ми не можемо туди поїхати, але надіємося, що переглянувши цю презентацію. Ви захочете з нами поїхати в тур, який називається польсько словацький вояж. Рідне і красиве по українських місцях, які зараз знаходяться на території інших держав. В зв'язку з тим, що ми зараз не працюємо, будемо дуже вам вдячні, якщо ви нас підтримаєте фінансово і. Подорожувати в звичній формі і отримувати за це кошти. Якщо вам сподобається екскурсія, ви бажаєте нас підтримати. Ви можете переказати будь-яку суму коштів як добровільну оплату за посиланням, яке знаходиться у нашому чаті. І так, місто Перемишль. Один із наших давніх історичних культурних центрів. Зразу хочу перед тим, як я почну розповідати про українські місця в перемишлі, наголосити на тому, що я є полхим прихильником польсько-українського поєднання, польсько-української дружби. Я завжди говорю нашим гостям з Польщі, що, хоч в минулому у нас були нелегкі часи, і нелегкі були і тяжкі відносини. Але ми повинні кожного народу є свої болі, є свої своя історична пам'ять. Але ми перш за все повинні думати про наше спільне майбутнє, про наше добросусідство. і прошу аж ніяк не потрактувати те, що я буду вам оповідати сьогодні, як якісь прояви реваншизму чи претензій на території чи бажання. Змінювати кордони і щось такого це абсолютно не є в моєму стилі, і коли хтось щось таке говорить, я зразу розмову перериваю і говорю: ти, шановний товаришу не провокуй, на непотрібні речі, але ми повинні розуміти, що там є великий шмат нашої історії. Там живуть наші люди, там живуть українці. І ми повинні пам'ятати про той шмат історії. Так само, як поляки пам'ятають про Львів, пам'ятають про інші міста Західної України. Якщо ми заходимо, наприклад, в костіл Ізоїти, в гарнізонний храм, і ми бачимо, що реставрація проводиться за кошти Міністерства охорони національної спадщини Польщі, то ми можемо тільки вітати таке добросусідство. Ну що ж, помандруємо по. Прекрасному місту Перемишлю. Ось є. Таке зображення перемишля, яке датується 1617 роком. І от тут є напис латинською мовою, преміслія. Целебріс Русія Цівітатіс, що в перекладі на нашу мову означає Перемишль, відоме руське місто. Русь це звичайно Україна. Перша згадка про перемишль датується 800 дев'ятсот роком у літописі Нестера Літописця, де записано, що в цьому році. Володимир забрав ляхам червенські городи, в тому числі і перемишль. Дуже часто поляки самі посилаються на це кажуть. ну Ви ж бачите, це ж було наше, ваш князь забрав у нас це і наше має бути. Ну та Бог з ним. Але цікаво є те, що історія власне від першої письмової згадки це якраз є історія перемишля у складі е Київської Русі. Пізніше, вже через 100 років, коли у нас почалися міжкнязівські особиці, першим володарем перемишля був Рюрик Ростиславович, який утвердився у перемишлі як удільний князь в 1084 році, було три брати Ростиславичі, Рюрик Володар і Василько. А після смерті Рюрика у 1090 році е Перемишль успадкував його брат Володар Ростиславович. Власне, за часів князювання Володара Ростиславовича було збудовано замок. Очевидно, не зовсім правильно збудовано, тому що там вже щось на тому місці, де зараз Перемиський замок, вже були якісь оборонні споруди. І тут ми маємо отаку гіпотетичний вигляд замку з початку 15 століття, де ми можемо бачити деякі речі, які існують зараз. Наприклад, візні ворота, вежі, оборонні, кам'яні, мури, і цікаві, цікаві споруди всередині дитинця замку. Це є храм Івана Хрестителя. Це є Князівська палата і церква Ротонда. Оця церква ротонда, скоріш за все, була збудована ще в доруський період. Ось є план дитинця замку. Ви бачите типовий такий вигляд фундаментів першої катедри Перемиської. І бачите тут стародавню ротонду. Вважається, що, можливо, це ще були, був період Великої Моравії, коли християнство на ці землі принесли Кирило і Мефодій, яких запросив Моравський князь Ростислав у 863 році. Це значить за 125 років до хрещення Київської Росії Володимиром. Щось конкретно сказати про датування цієї споруди. Важко археологи можуть робити лише припущення, але вважається, що це напевне споруда до часів входження перемишля в склад Київської Русі. Маємо тут ось такі плани: очевидно, князівський палац, фундамент ротонди. Є гіпотетична реконструкція, як це все могло виглядати. А також перша наша катедра, десь приблизно вона може походити з 1120-х років за часів панування Володаря Ростиславовича. А ось тут бачимо іншу церкву, вона датована 1887 року. Звичайно, вона не є зв'язана нічим з тими періодами ранніх, ранньої історії перемишля. Це є передмістя Вовче. Після того, як Королівство Руське втратило незалежність і стало частиною Польського королівства, в 1412 році король Владислав Ягелло на вимогу католиків Перемишля, вигнав православних русинів з катедри на замку. І передав її під римокатолицький католицький костьол, а українці-русини змушені були використовувати на передмісті у Вовчому церкву, яка стояла на тому місці, де ми бачимо церкву, будовану 1887 році. Я тільки прив'язав її до цього місця, бо хочу сказати, що ця церква належить до православної автокефальної церкви Польщі. Ну, але про це окрема, окрема розповідь, а замок. В Перемишлі має зараз такий вид, вважається, що його збудував Казимир. Казимир III, який в 1340 році приєднав Королівство Руське до королівства Польського. Ну, вірніше приєднав Перемишль, бо до цілого королівства Руського ще справа йшла аж цілих 9 років. Якщо ми подивимося на подвір'я Переміського замку з вежі, ми бачимо. Ось тут фундаменти протрасовані першого кафедрального собору Івана Хрестителя. Бачимо також фундаменти князівського палацу, і ось тут є фундаменти ротонди. Оце є загадкової споруди, яка є, очевидно, набагато давнішою від церкви Івана Хрестителя. Католики використовували українську катедру до 1460 року. Перед тим вони викинули всі останки князівські, які були поховані в криптах катедри, в тому числі фундаторів, очевидно, викинули і останки Володара Ростиславича, який заклав катедру. А в 1460 році першу катедру було розібрано. І з каміння побудовано нову катедру римсько-католицьку початки 1460 рік. Перед тим кожен камінь з української катедри везли до сяну і омивали його від схизми. Схизмою називали православ'я. І ось ми бачимо комплекс кафедрального римсько-католицького храму, який має ту саму посвяту. Івана Хрестителя, ну і ще Пречистої Діви Марії. Поруч велична дзвіниця 85 метрів, з якої відкривається чудова панорама на місто Перемишль. А тут ми бачимо вівтарну частину Римо-католицького кафедрального собору. Підземеллі храму є крипти, де поховані єпископи, священники, мер'яни. А також віднайдено стіни ще однієї ротонди, яка датується князівськими часами. Очевидно, приблизно часи Рюріка, часи Володаря Ростиславовича. Є тут також і трошки макабричні такі експонати, адже упродовж багатьох століть тут людей хоронили, потім ці кості складали в костницю. Можливо, серед цих. Останків є і наші історичні діячі, але ми вже про це ніколи не дізнаємося. План міста Перемишля. Початку, ну, середини 17 століття. Українці вигнані з своєї кафедрального собору в 1412 році тривалий час. Мали осідок саме в Вовчому, але в 1500 році один із ремісників на ім'я Кузьма подарував переміському владиці частину ну, свою земельну ділянку, яка називається Владиче до сьогоднішнього дня, і на цій ділянці православні, в 1500 році вибудували вже другу катедру. Дерев'яну, яка згоріла в 1535 році. А після цього було збудовано третю катедру, яка є на плані. Ось тут ви її можете бачити на плані, третя катедра. Посвята була та сама, і ось трошки збільшено. Це була православна катедра. Яка простояла тут до 1780 року. На малюнку того періоду відніється частина перемишля. Отут є Львівська брама, навпроти якої є ніби у вигляді Барбакану монастир реформатів. А тут ми бачимо третю катедру в дільниці, яка називається Владичем. Єпископ Атанасій Шептицький вирішив будувати новий кафедральний храм на цьому місці, оскільки старий вже був в аварійному стані, і з 1775 по 76 рік було вибудовано дзвіницю майбутньої катедри. Ось ця дзвіниця є сьогодні зараз. Вона використовується як Годинникова вежа, але до будівництва кафедрального собору не дійшло. Оскільки це був період Йосифінської касації, Йосиф ІІ скасовував монастирі римокатолицькі католицькі і було запропоновано один із скасованих храмів, монастирських храмів під українську греко-католицьку катедру. Їм запропонували е, єзуїтський храм, але українці попросили під катедру, храм Святої Терези, монастиря Кармелітів Босих, і влада на це погодилася. Матеріали, які були заготовлені до будівництва катедри, земельна ділянка, вежа вже збудована, перейшли у власність міста. Українці отримали взамін. Дещо інше. В 79-му році помирає Атанасій Шептицький, його наступник Максиміліан Рило вже отримав новий кафедральний собор. Слід сказати, що духовенство як провідна верства українського народу в перемишлі було надзвичайно активне і прогресивне. І за якихось кілька десятків, 30-40 років до руської трійці Маркіяна Шашкевича вже починають лунати голоси, але не зі Львова, а з перемишля, тому що потрібно було піднімати українське питання, руське питання, утверджувати шкільництво мову, зміцнювати становище українського народу. Польському королівстві. І, власне, ось одним із таких піонерів був Максиміліан Рило, який був похований зрештою в криптах нової, то вже, можна сказати, так, нова по відношенню до інших, вже четвертої катедри. Ось як ця катедра виглядає на пуштівках. Періоду Австрійської імперії. Але Максимілян Рило такої, звичайно, церкви не бачив, бо ми бачимо ось тут такий купол, який був зведений через 100 років після нього. Це була архітектурна домінанта міста Перемишля. Ось є інтер'єр греко-католицької катедри. Тут є чудовий іконостас, зроблений європейськими майстрами. Ну, а купол над катедрою було зведено за проектом Юліана Захарєвича, ректора Львівської політехніки. Він було закінчено будівництво в 1891 році, а в 96-році катедра була перепосвячена. Зверніть увагу на оцю поштівку кінця. 19-го початку 20-го століття перемишль знаходиться на крутому схилі. На правому березі Сяну, місто, ніби по сходинках піднімається все вище і вище і вище на Перемишльське узгір'я. Там, внизу, ви бачите, шпилі одних храмів, тут вверху інших храмів. І так здається, що цих храмів є дуже багато. І цікава річ, що у перемишлі їх дійсно є дуже багато. Коли ми приїжджаємо туди, туристи захоплено говорять: слухайте, та тут більше храмів і монастирів, куполів і шпилів, ніж житлових будинків. Ну, це звичайно перебільшення, але чому така ситуація? Справа в тому, що перемишль був дуже потужним українським центром. І польські королі, щоб якось зрівноважити е, становище в архітектурі, стимулюють будівництво римо-католицьких храмів, які мали затьмарити українськість перемишля. І їм це вдавалося. В перерахунку на кількість чисельних жителів перемишля, а перемишля зараз живе близько 70 тисяч осіб, це в 10 разів. 11 разів менше, ніж у Львові. Тут набагато більше святин є, і в перерахунку на душу населення перемишль може поступатися хіба що Ватікану. Тому і, Ваті... і перемишль часто називають другим Ватіканом. Ось гляньте, що ми тут бачимо: ми бачимо домінанту над містом, Греко-католицький кафедральний собор Івана Хрестителя, колишній монастир. Кармелітів босих і костьол святої Терези. Трошки нижче ми бачимо Єзуїцький монастир. Ще нижче бачимо Францисканський монастир з, собором, з храмом Святої Магдалени. А ось тут видно видніється. Е, Римокатолицький кафедральний собор. Ну, але це ще не все, що ми тут можемо охопити. Е, що ми можемо охопити цим кадром? На початку 19 століття, під присприянням єпископа Перемиського Івана Снігурського Перемишль стає правдивим центром українського національного відродження. Це були провісники. І попередники руської трійці Маркіяна Шашкевича. Єпископ Іван Снігурський, також отець Іван Могильницький. Це ті люди, які підняли, які підняли питання української мови, української культури, української нації. Вони дбали про шкільництво, дбали про студентство, дбали про видання книжок українською мовою. Засновували, розробляли також граматику. Ось Іван Могильницький, першу граматику української мови в Галичині. Граматика язика Славено-Руського. Також були розроблені букварі. Також і Снігурський і отець Іван Могильницький виголошували проповіді в церквах українською народною мовою. Якби третім. Членом цієї трійці руської попередника руської трійці Маркіана Шашкевича був Лаврівський Іван. Це теж особи, які заслуговують на вдячну пам'ять наших поколінь українців. Ось ми маємо такі ювілейні святкування, які відбувалися в Самборі. Ви бачите тут і Івана Могильницького, і бачите таку листівку 200 років херотонії єпископа Івана Снігурського. Вихованцем Івана Снігурського був його двоюрідний е його племінник, племінник, ну не дворір, просто племінник його був, е по сестрі Михайло Вербицький, автор українського славню. Ще не музики до слів Петра Павла Чубинського ще не вмерла Україна. До речі, саме в Перемишлі, 10 березня 865 року, було вперше виконано Національний гімн України. Цей Шевченківський концерт організував Анатоль Вахнянин, з яким, з яким теж зв'язано значний період життя у перемишлі, і він і диригував. Хором, який виконував український національний гімн, місто Перемишль в середині 19 століття мало ось такий вигляд Наполеон Орда. Дуже така романтична літографія. Ви бачите на узгір'ї замок Казимира, і бачите шпилі храмів міста Перемишля. Іван Ступницький. Це була вже дещо інша постать другої половини 19 століття. Саме при Івані Ступницькому він заініціював перебудову катедри, щоб надати їй більш візантійського вигляду. І за цю роботу взявся Юліан Захарієвич, і, власне, за проектом Юліана Захарієвича було зведено. Величезний могутній купол на трансепті катедри. Ось ви бачите, як це виглядає. Я ще пам'ятаю ті часи. Перша моя поїздка до Польщі, перше, перше моє перебування в Перемишлі було у січні далекого 89-го року. Вже при Горбачовській перестройці було послаблено. Цензуру, послаблено режим. І на... у нас ще церква греко-католицька була під забороною. А там вона, хоч і неофіційно, але все-таки діяла відкрито. І на запрошення української громади ми приїхали туди з Маланкою. З Маланкою, якраз на Старий Новий рік, з вертепом, з колядою, з щедрівкою. Я був вражений якимось таким теплим відношенням поляків до українців. Звичайно, що греко-католицька церква була заборонена. Звичайно, що репресоване було наше духовенство, і катедру знову взяли під свою опіку оці карбіліти-босі ремо-католицький орден. Але українці мали тут свої години, і їм уступали певний час, і українці проводили тут своє богослужіння. І відношення до нас всюди, де ми, ми об'їхали там десь 12 днів, подорожували ми по Польщі, я пам'ятаю, відношення було дуже гарне і дуже приязне поляків. Тут ви бачите на цій фотографії, що оцей купол греко-католицької катедри він домінує над містом. Коли ви дивитеся на фотографію Єрусалима, ви теж бачите величезний купол золотий, це є мечеть, мечеть Аль-Акса. Яка знаходиться на вершині храмової гори? Фактично на руїнах на залишках храму Соломона. І євреїв це дуже турбує і багато разів навіть пропонували арабам, палестинцям. Ми вам розберемо вашу аль-аксу, і ми вас вам перенесемо камінчик до камінчика, але в інше місце дайте нам можливість відбудувати наш храм. На що, поки що, згоди нема? Щось подібне. Було тут домінанта міська, це ж цей купол над всім містом, муляла багатьом очі. І ось коли Греко-католицьку церкву офіційно дозволили як в Україні, так і в Польщі, українці попросили поверніть нам нашу, наш кафедральний собор. І отут почалися шарпанина. Не хотіли на це піти. Були. Протести польської громадськості були протести української громадськості. Це дуже негарно відбилося на взаємно національні стосунки. Поляки не хотіли уступити цей собор українцям, незважаючи на те, що Ян Павло II пропонував так і зробити. Навіть кажуть, що Яна Павла II не пустили до храму, коли він приїхав в знак протесту. Але дивіться, в якому стані дахи колишнього кармелітського костьолу. Храму, монастиря, кляштору. Ви бачите, що тут все попровалювано. А тут взагалі-то за часи комуністичні було дуже багато нароблено паскудства. Але маємо тут ще одну річ. Маємо ще, окрім цього символу українського, який вже зараз не існує, тобто куполу над катедрою, маємо ще народний дім, який був побудований в 1904 році. Маємо. Зараз в цьому народному домі він вже зараз є власністю української громади Перемишля. Тут гуртуються під цим дахом всі українські е, товариства. В 1911 році в перемишлі був збудований комплекс шкіл е, імені Маркіяна Шашкевича, де є і ліцей, і школа, і дитячий садочок. Вони діють зараз по сьогоднішній день. Ось також 12 1912 році було збудовано за проектом Івана Ловинського величний комплекс греко-католицької духовної семінарії. Зараз вона теж вже повернута українцям. От, ви бачите панораму міста, але ви вже бачите, що немає оцього купола. Купол знесли. Але гляньте, що катедра, яка ніби здавалося. Була на найвищому місці. На, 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 так насправді не є, бо там, ось вище ще бачите, шпиль ще одного монастиря кармелітанок Босих. І ось вигляд на греко-католицьку семінарію з іншого боку. Вона має тут на тильному дворі каплицю. Зараз це знову знаходиться в українських руках. Ще один вид. Гляньте, це. Творіння Івана Ловинського, геніального українського архітектора і будівничого. Видно засяння. Якщо подивитися за річкою Сян на її лівий берег, то також видно деякі домінанти, які мають стосунок до українства. Ось ви бачите церкву Васильянського монастиря. Яка була побудована вже в міжвоєнний період за проектом Василя Нагірного, 1835 рік. Ну, звичайно, вона мала бути більш велична, але поляки протестували, що вона буде притемнювати вид на е Салезіянський е кляштор і храм Святого Йосифа. Ну і зробили її трошки е скромнішою цю церкву. В наш час вона вже повернута українцям, греко-католикам. В комуністичний час там було зроблено архів. Ну, тут ви бачите неоготичний шпиль салезіанського римокатолицького кляштору. От ще один вид на нашу церкву: це одна із двох святинь. Греко-католицьких у перемишлі. Нагадаю, 27 римо-католицьких костьолів, два храми греко-католицьких і два храми православних. Ну, 31 храм на 70 тисяч населення. Останній із єпископів Йосифат, Йосифат Коциловський, був 49-м єпископом на перемиській кафедрі від початків. Писаної історії, коли ми можемо щось там вирахувати. От, єпископа було арештовано в 47-му році, брутально його було схоплено, вивезено до Радянського Союзу з Комуністичної Польщі, і його закатували 17 листопада 47-го року у Києві, От його, на щастя, останки. Вдалося врятувати, його не закопали в братській могилі, і зараз його останки знаходяться у е е прокатедральній церкві у Стрію. Ось його табірне, ну вже верніше, фото гляньте, людину в такому віці замучили, закатували більшовики. Його помічник, блаженний Григорій Лакота, також мав подібну сумну долю. Але життя його закінчилося аж біля Вуркути. Зараз його останки знаходяться у церкві Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові у Львові. Ось таберна фотографія Григорія Лакоти. Оце були два останні греко-католицькі єпископи, які були знищені радянським режимом. Ну, а пізніше, вже українство. Зазнало величезної катастрофи, оскільки було депортація, була населення, а в 47-му році залишки українців, які не хотіли переїжджати до Радянського Союзу, в ході операції Вісла були розпорошені по північних і західних землях Польщі. Лише після 56-го року українці потрошку почали повертатися на рідні землі. Ось, е Відродження греко-католицької церкви зв'язано з єпископом Іваном Мартиняком, який був єпископом Перемишським, вже відновленої греко-католицької церкви, і був митрополитом Перемісько-Варшавським, тобто главою греко-католицької церкви, Української греко-католицької церкви на території Польщі, яка складається з перемишсько варшавської єпархії і. Врославсько-ґданської. Тобто, вся територія Польщі розподілена на дві єпархії греко-католицькі. Ну а доля катедри була ось такою. Рішення було розібрати домінанту міста, щоб не муляла очі. І не було згадки по про, про українців, незважаючи на численні протести громадськості української, та і польської, зрештою, та і української держави, от незважаючи на численні протести Римо-католицького духовенства у Львові в Україні, які говорили: та спам'ятайтеся, не робіть кривди українцям там в Польщі, бо вони не роблять кривди нам тут, в Україні, якщо ви так будете з нами. З ними поступати, то вони аналогічно дзеркально поступлять з нами так само. Але так не сталося. Купол було розібрано в 96-му році, і замість нього було збудовано ось таку сигнатурку за тодішніми давніми зображеннями. Хочу сказати, що я захоплений тим, як поляки ставляться до своєї культурної національної спадщини. Ось ви бачите, як відреставрували монастирський комплекс Кармелітів. От, Все зроблено чудово, прекрасно, а було ось так обдерто, облуплено, обідрано, так як і у нас. Ось з отакого убожества вони зробили ось таку красоту. Вчимося у наших сусідів. Вчимося доброго. Ну, а що ж? Залишилися українцям. Повернути катедри не хотіли, але було зроблено менш-більш адекватну заміну. Трошки нижче по рівню е території знаходився єзуїцький монастирський комплекс, і українцям передали під катедру. Єзуїтський, колишній єзуїцький храм. Ось він так гарно зараз відреставрований. Ось так він виглядає. В наш час було добудовано дзвіницю, на якій завішено два історичних дзвони з давньої катедри і один новий. Дуже так гарно дзвіниця вписується в загальний вигляд. Ось отак вона виглядає вже на фоні вже не нашої катедри. Це вже ми можемо врахувати п'ята наша катедра, а це була четверта. І отут в нішах є скульптури святої Ольги і святого Володимира. Інтер'єр храму. Тут маємо чудовий іконостас відреставрований, привезений з Любачева. Вид на Перемишль. Це є вид на місто з вежі Зегарової, годинникової вежі, колишньої. Дзвіниці незбудованої греко-католицького кафедрального собору, яка використовувалася як пожежна вежа, а зараз в ній є музей дзвонів і файок, то значить люльок. І отут ми бачимо чудову панораму перемишля. Колишня катедра четверта по рахунку, вже без купола. Там за нею видніється невеличкий шпиль. Надзвичайно елегантного храму кармелітанок Босих. Нижче ми бачимо сучасну катедру, храм Єзуїцького монастиря, який став греко-католицьким кафедральним собором або п'ята катедра. Нижче, отут ми бачимо францисканський монастир і костьол Святої Магдалени. Тут ми бачимо Римо-католицький кафедральний собор, збудований з матеріалів. Першої катедри, збудованої ще князем Володаром Рюриковичем. Чудова дзвіниця висотою 85 метрів, збудована вже остаточно вибудована на початку ХХ століття, з якої відкриваються чудові віди на місто. А тут, на Узгір'ї, ви бачите, на місці замку Володара. Ви бачите вежі замку Казимира III. Оце є вид з одного боку. На замок, а тут гляньте, який вид з замку на протилежну сторону. Отут ми бачимо вежу Зигарову або вежу е е дзвіницю незбудованої катедри. Тут ми бачимо четверту катедру, сучасну п'яту катедру. З фронтону бачимо Римокатолицький католицький кафедральний собор, дзвінницю. а це є панорама казкового міста Перемишля. Ну, я ще зняв отаку такий знімок якось літом, де видно мости на ріці Сян. Сян пливе ось цю сторону: срібнолентний сян, як співається в пісні. Якщо ми приїжджаємо до перемишля, я вже вам так хочу розказати трошки про е мандрівку самостійну перемишлем, то. Ось тут є вокзал, двірець, який був побудований одночасно з Львівським в 1860 році. Львівський, правда, не зберігся, його збудували замість нього той, що ми маємо сьогодні, а в Перемишлі зберігся вокзал з 1860 року. Він чудово відреставрований. Гарна пам'ятка архітектури. Поруч, неподалік, навпроти колишньої Львівської брами. Є монастир францишканів реформатів. Він знаходиться ніби нижче від рівня вулиці, метрів на 3-4 навіть. І пояснюється це дуже просто. Бо тут, де ви бачите проїжджу частину, це був вал міський, а монастир служив барбаканом перед Львівською брамою. Брам було три в перемішлі. От біля е, Костьола. Реформатів є пам'ятник гвардіану Христиану Шиковському, який в 1672 році зібравши охорону монастиря і зібравши громадян Перемишля, на голову розбив турецьких і татарських агресорів під Перемишлю. От він тут має такий гарно заслужений пам'ятник. Звідси рукою подати до площі на владичому. Де ви можете бачити колишню нашу дзвіницю, вже не нашу. А поруч є пам'ятник Яна Павла II, трохи нетиповий порівняно з тим, що ми звикли бачити його. А звідси вулицею Францишканською помандруємо в сторону площі ринок. Чудова вулиця з прекрасними сецесійними будинками. Чудова забудова! Ну, такий собі прогулянковий маршрут, гарно по перемішлю можна зробити і дістати море, море, море задоволення. Тут з лівого боку ви бачите францисканський монастир і костьол Марії Магдалени. Ось ми підійшли до нього трохи ближче. Це вже четвертий храм, який був збудований на цьому місці. Тут, до речі, багато залишилося творів львівських майстрів, в тому числі і вівтар Майстра Полийовського зі Львова, скульптури учнів Яна Георга Пінзеля. Ось внутрішній вигляд францисканського храму. Поруч, зовсім поруч. Ось це є стіна францисканського монастиря. Отут дорога веде до української катедри, колишній єзуїцький монастир. Ось так ми вже дивимося від катедри вниз і бачимо монастир францишканів. А вгору дивимося і бачимо монастир кармелітів босих, наша четверта катедра. До храму можна зайти, до римокатолицьких храмів можна зайти, вони відчинені, ніхто вас там не шарпає. На воротях, як то часто ми бачимо, десь там в Почаєві чи в інших місцях. А тут ви можете зайти, коли захочете. В принципі, двері відчинені, полюбуватися, помолитися. Гляньте, які тут розкішні, прекрасні інтер'єри. Ну зразу хочу вам сказати, що після ліквідації купола тут було ліквідовано і всі залишки по українцях. Українські меморіальні таблиці були забрані звідси, тому. На, на тому місці з'явилися таблиці іншого характеру, в тому числі і антиукраїнського. Ось чудові інтер'єри костюлу Святої Терези, колишня наша катедра. Віддаймо належне полякам. Вони вміють шанувати свою спадщину і дуже бережливо до неї ставляться. Дай Бог нам наслідувати їхній приклад. Оце є. Інтер'єри нашої четвертої катедри. Так, такий вигляд є сьогодні. Ну, і струнка вежа по сусідству жіночий римокатолицький монастир Кармелітанок Босих. Побудований в 1901 році. Це теж надзвичайно гарна, красива, вишукана споруда. Ну, щоб туди потрапити, треба. Мати домовленість з сестрами, вона да, вони дозволяють монастир оглянути, але десь треба мати якийсь попередній запис для цього. Звідси ми спускаємося до кафедрального собору Римо-католицького. Бачимо, що він є неоднорідний. Ось гляньте ще раз: вівтарна його частина, готика. Зразу признаюся вам, це є готика відновлена, це неоготика кінця 19 століття. А фасад залишився бароковим. У XVIII столітті прийшла мода на барокко. І єпископ Антоній Фредро, Олександр Антоній Фредро, задумав перебудувати храм в бароковому стилі. Коли роботи майже підходили до кінця, в 1733 році завалився купол, бо було щось там порушено. Єпископ Цього ж року помер, очевидно, враження таке було тяжке. А продовжував роботи над цим храмом Вацлав Єронім Сіраковський, який пізніше став у 1760 році єпископом Львівським і затіяв ту саму справу, що і його попередник у перемішлі: перебудову латинської катедри у Львові у стилі барокко. Ось Вацлав Єронім Сіраковський. Людина, яка не надто добре розбиралася в мистецтві, людина, яка вирішила зробити на той час євроремонт, усунути всі елементи. Ренесансні, готичні, і запровадити бароко. Отакий От вигляд має внутрішній вигляд катедра римокатолицького перемишлю. Вид звіниці. На місто також дуже гарний, вражаючий. А та, тут ми вже вийшли на площу Ринок. Ринкова площа. Гляньте, як храми піднімаються вгору і вгору. Тут його, цей ринок називають похилий ринок. Ратуші вже немає. Ратушу розібрали ще в 1812 році австрійській власті. Але. Ринок у перемишлі чарівний. Гербом перемишля є ведмідь. І ось ви бачите на ринкові площі, напроти ратуші. Ратуша зараз вже в іншому будинку. Ви бачите скульптура ведмедя. Ратушу, видно, ось тут. А будинок номер 2 колись належав Івану Могильницькому, який подарував його українській греко-католицькій капітулі. І доходи з цього будинку йшли на стипендії українським. Студентам ось такі будинки з підсінням. Щось подібне можна бачити у Жовкві, У нас на площі ринок ви не побачите жодного будинку з підсінням. Ось тут трішки відніється вгорі наш кафедральний, наша катедра, а тут є вежа францисканського монастиря і. Вид із набережної, Сяну на місто. Отут ми бачимо вверху, бачимо дзвіницю Римо-католицького кафедрального собору, а тут бачимо купол народного дому. Народний дім був збудований в 1904 році і став він осідком українських організацій. І саме тут знаходився штаб Української революції 1 листопада 1904. 1918 року українці проголосили владу Західноукраїнської Народної Республіки. Однак ця влада тут протривала недовго, бо вже 11 листопада 18-го року, переважаючи сили поляків, зайняли місто Перемишль. Звідси ми виходимо на набережну Сяну. Ось срібнолентний Сян, вид на засяння. Міст, який ми тут бачимо, називається мост, мостом орлят Перемиських, і тут на засянні за тим мостом є величний пам'ятник подіям листопада 1918 року поляки увіковічнили свої військові чини, утвердивши владу в Перемишлі. А тут ми бачимо Салезіанський. Монастир, бачимо Василіанів, ну і бачимо ще найстарішу будівлю на Засянні, це є комплекс Римокатолицького жіночого монастиря. Наш срібнолентний сам. Прийдьте в Перемишль, Погуляйте. Місто маленьке, невеличке, але дуже чарівне. Дуже миле, дуже гарне. Ви можете купити собі в інформаційному центрі мапу рисункову і подивитися, як місто виглядає в 3D-форматі. Тут просто намальовано все так дохідливо, куди ви ходите, Кожна вулиця підписана, пронумеровано. Всі ті варті уваги будинки, От. і це все коштує всього один злотий. До перемишля їхати дуже легко і просто. Можна приїхати, поїхати до е, Шагинів, там можна перейти пішки через кордон, якихось кілька кілометрів, менше десяти, і ви вже в прекрасному місті перемишлі. Я думаю, що така коротка розповідь, ну, далеко, не повна. Можна про перемирши говорити дуже-дуже багато. Але маємо надію, закінчиться карантин, і ми обов'язково туди поїдемо. Хоч і не багато, але там ще живуть наші українці. Ми можемо зайти в народний дім. Ми можемо погуляти тими місцями нашої колишньої слави і нашої колишньої величі і полюбуватися. Творінням рук як українців, так і наших сусідів поляків, польсько-українське порубіжжя повинно бути територією дружби і порозуміння, а не територією конфліктів. Дай Бог, щоб Україна війшла до складу Євросоюзу, і тоді взагалі ніяких кордонів не буде. Не треба буде стояти годинами в черзі на митниці на кордоні. Поляки зможуть приїхати собі до Львова коли захочуть, ми зможемо поїхати до Перемишла, коли захочемо і далі. Я сподіваюся, що ті часи колись прийдуть, і ми в повній мірі скористаємося перевагами Євросоюзу. Я вам дякую за увагу. Ваші запитання, які є, Ну, є коментарі такі, що від наших е туристів, які вже були на наших поїздках. Вікторія пише, що була взимку в цьому турі, але послухаю ще раз, я думаю, що Вікторія ви ще поїдете. Так, вітання також Олі Мілойчуковій. Я думаю, що ви теж з нами ще поїдете кудись. Дмитро Найпак нас слухав також, каже, що йому цікаво було послухати, та я думаю, що і цікаво буде ще подивитися. Я вам бажаю перш за все здоров'я. Бережіть себе. Дай Бог, щоб ми пережили цей карантин спокійно. Я сьогодні вже трошки ходив по Львову. У мене була екскурсія 10 е, чудотворних ікон Львова, і м я бачу, що народ. Вже вийшов на вулиці, народ вже не хоче сидіти в карантині. Ну, дай Бог, щоб не було ніяких негарних наслідків. Я вам дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей в мережі, або і до нових зустрічей наживо. До побачення вам. Бережіть себе.